Дуже-дуже хотіли ми таку бойову машинку, шукали, хто б нам допоміг зробити. Знайшлись волонтери вінницькі, які взялись за цю роботу. Але ну, ми теж підключились. У нас був пікап, волонтерські збори, півтора місяця терпіння, і у нас в підрозділі з'явилася ця чудова машина, наш кошмарик. Кожного разу, коли якісь піхота противника підтягується, якісь резерви йдуть, або замічена якась техніка супротивника, ця машина одразу працює по першому сигналу. Машина, в принципі, готова до роботи. Зараз з передньої лінії буде злітати дрон, птичка наші глазки, які будуть дивитися саме наші попадання. Бойцы 56-й бригады только что получили координаты одного из штабов российских войск, и сейчас по нему наносится удар. Ты страшный солдат, скажу так. Олеж, короче, тоже...